Про інші ігри з м'ячом далі в програмі. Баскетбольний клуб «Сумдеу» на виїзді зіграв матчі другого туру Чемпіонату України з баскетболу серед команд вищої ліги. У першому матчі проти «Дніпро-2» ДВУФК з Дюсшор на номер 5 сумчани святкували перемогу з рахунком 76-74. А у другому матчі дніпряни взяли реванш, перемігши політехніків із рахунком 87-75. За підсумками двох турів, «Сумдеу» посідає другу сходинку турнірної таблиці. Лідирує в турнірі «Нікобаскет» із 100% показником. Наступним суперником сумчан буде «Золотой вік» із Кропивницького, який нині йде третім. Матчі заплановані на 11-12 листопада. Після поразки від ШВСМ «Бахмут» у стартовому матчі Чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд вищої ліги, «Сумдеу» ШВСМ святкував дві перемоги. Спочатку в чотирьох партіях сумчани перемогли Зміївського «Енергетика» 25-17, 25-23, 18-25 та 25-20. Після цього в трьох здолали харківський «Локо» ХДВУФК номер 1 25-19, 25-9, 25-7. Матчі другого туру сумчани зіграють на виїзді 11 та 12 листопада проти «Аргоспорт» з Херсонської області та СК «Херсон-Сіті». Чоловіча команда «Сумдеу» відкрила новий сезон Чемпіонату України серед чоловічих команд вищої ліги перемогою над гандбольним клубом «Одеса» з рахунком 29-25, але не змогла перемогти суперника в другому матчі. Хоча на перерву команди пішли з рахунком 15-12 на користь сумчан. Але перерва пішла на користь одеситів, і в другому таймі вони змогли переломити хід поєдинку і святкували перемогу з рахунком 31-19. Тим часом дівоча команда «Сумдеу» стартувала у жіночій вишці у Києві, де їх суперницями були дівчата зі столичної ДЮСШ-21. У двох поєдинках стартового туру сумчанки зазнали двох поразок із рахунком 16-30 в першому матчі і 21-31 в другому. Другий тур Чемпіонату України з хокею на траві серед жінок відбувся у Борисполі вперше за багато років. Чинний чемпіон МСК «Сумчанка» на Бориспільському полі перемогла землячок з «Динамо» та ІФК «Сумдепу» 13-0 та 5-2 відповідно. І господарик поля з «Колосу» 5-0. Фізкультурниці мінімально програли команді Борисполя і перемогли збірну Полтавщини 0-1 та 6-0. «Динамівки» розписали мирову з полтавчанками 1-1 і поступили з «Колосу» 0-3. У турнірній таблиці впевнено лідирує «Сумчанка». ІФК «Сумдепу» та «Динамо» посідають відповідно друге та п'яте місця. А у Вінниці завершився Чемпіонат України з хокею на траві серед юнаків 2002-2003 років народження. Участь в турнірі взяли 9 команд із Вінниці, Коростеня, Томашполя, Калинівки, Сум, Шостки та Бердичівського району. В підсумку, пропустивши на золоте місце ОДЮСШ «Олімпія-1» з Вінниці, срібло здобули хлопці з «Динамо» міста Суми, а бронзу – КДЮСШ «Барса» міста Шостка.